Всім привіт! Друзі, сьогодні у мене анбоксинг чергової гострої обновки. Це одна з моїх самих улюблених моделей у Спайдерка, а саме Мілітарі, однак в досить незвичайному ексклюзивному виконанні. Тож подивимося зараз, що у нас тут приїхало. Так, нормально так напаковано. Так, отже, друзі, ексклюзивна міля від St. Nick's Knives. Така от чорно-червона красуня. Подивимося на неї ближче, а потім пару слів про цей дійсно чудовий ніж. Отже, друзі, така от красуня, ексклюзивна міля від St. Nick's Knives сьогодні на моєму каналі. Просто чудовий ніж і дуже класне виконання. Що ж, що можна сказати про цю модель? Це не Sprint Run, а диверський ексклюзив. St. Nick's Knives – це один з дуже відомих диверів Спайдерко. Знаходиться в США, наскільки я пам'ятаю, в штаті Алабама. Цей ніж було випущено в продаж обмеженим тиражем у кількості всього 600 штук. Однак, наскільки мені відомо, загалом вся партія цих мілітарів складала 725 штук. Чому було саме в продаж випущено 600 штук? Ну, це вже питання, яке досі не розкрито, так би мовити, в повній мірі. Я вважаю, що 125 штук цих ножів було залишено для продажу через офлайн, ну, тобто через мережу самих магазинів St. Nick's Knives. А можливо, 725 штук було тільки анонсовано, а дійсно випущено всього 600 штук.
І вся ця партія, 600 ножів, розійшлася десь за 26 чи 27 хвилин з моменту релізу. Причому основна частина, тобто десь там, може, 560-570 ножів було продано взагалі за перші декілька хвилин, там, може, 4-5 хвилин. І протягом 27 хвилин, ну, вже залишки ті, хто не встиг одразу зробити замовлення. Дуже класне поєднання. Це от фірмовий бордовий або темно-червоний колір накладок. Це ознака самого дилера St. Nick's Knives і клинок з топової сталі CPM 4V. Ця сталь дуже схожа на CPM 3V, яку я останнім часом оцінив, користуючись ножами Bark River. Ну, може, щось там подивіться, кому цікаво буде. CPM 4V також випускається Crucible Industries, і вона порівняно з 3V трохи менш міцна, однак в ній більше ванадія та молібдену, тому вона більш зносостійка і краще зберігає заточку, ніж CPM 3V. Однак при цьому в ній також і менше хрому, ніж в 3V, тому на цьому ножі дуже доречне оце чорне DLC покриття. Тобто це не просто така класна кольорова гама, ще й в даному ножі це виправдане покращення, щоб, ну, так би мовити, клинок менше був підвержений корозії. Щодо самого ножа, ну, я от трохи поклацав і можу відмітити, що дуже потужний детент має. Однак це, в принципі, зрозуміло, оскільки ніж новий, і поки там ще ця кулька прокатає собі шлях. Це такі, я думаю, що буде трохи краще в майбутньому. І просто ідеальна механіка. Як цей ніж працює, ну, ви б просто це треба бачити і відчувати. І, до речі, DLC покриття у нас не тільки на клинку, хоча, може, це і фарба, але виглядає дуже схоже. А ще у нас чорне покриття повністю на всій фурнітурі ножа. Тобто не тільки клинок, але і кліпса, і лайнери, і бонг, і гвинти, і темлячна трубка. Все чорне повністю. Просто супер. Просто супер. От, тут нема чого додати. Клас. Ну і, до речі, CPM 4V також більш різуча, ніж 3V. Це мені тільки, ну, я можу в цьому переконатися, думаю, в майбутньому на власному досвіді. Поки що це інформація від користувачів. Просто супер. Ну і, до речі, як ви бачили, мій екземпляр ще цікавіший, оскільки випущений для Spyderco Collector's Club. Має власний порядковий номер 015V. До речі, кому цікаво, ця буква V наприкінці номерів Spyderco Collector's Club, іноді вона є, іноді її нема. Наскільки я довідався, це буква V означає variations, тобто були теоретично ножі з таким самим номером, але в якомусь іншому виконанні. Ну, якось так. Тобто може бути, скажімо, там номер 015 та 015V. Якось так. Що ж, друзі, це просто, ну, що я можу сказати? Це такий дійсно ніж, який викликає вау-ефект. Ну, може там порівняти з іншою чудовою, мілою також. Це ексклюзивний варіант від іншого дилера Bento Box Shop. Про неї також було вже відео на каналі. Подивіться, кому цікаво. От. І обидва, мабуть, вони залишаться в моїй особистій колекції. Що ж, друзі, Spyderco Military ексклюзив від St. Nick's Knives сьогодні на моєму каналі. Така от красуня.
А на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.